150 гривень тренировка, если абонементом покупаешь, 200 есть, ой, 200 если так, и 150 если абонементом. Месяц, за месяц их. Ну, смотря, если ты расходишь, ну, короче, если два раза в неделю, 1500 гривен. А два раза на 30 же мало. Ну, короче, у нас тренажерный стоя 650, хоть каждый день вот. Да. Ну, це Эдмирович. Так це ж тобі ще далеко. А, да, це куплю. Я додома по ютубі трошки питаю, де якусь розмінку, розташку якусь, йогу якусь купити, чуть-чуть, я, звісно, дупова, але... Тобі треба ТРХ купити, знаєш таке ТРХ? Ти знала, я ж на нього ходила, перестала так, ходити, бо там, блядь, кончені... Так привяжи десь у дворі, не до дерева. Де. Мене дерева нема, вони... То сусідів десь піде. Нема так чого прив'язати. Кліп-клап, я на руку давай, так? Скажи, як де я живу. На дворі ж, дві сотки в дворі другого двора. Значить, тобі треба забити якийсь такий стовп покрепше, щоб не відвалився, ти будеш висіти. Це ж опеток, я взиму, дайте його будеш робити на вулиці. А що вийшло, ви діти поробили. Ну, опять ти рік я займалася. Коротше, у тебе все не так, так? Ні, ну я ходила на без перерив на цей рік. От нього мені не хуже, не хуже, чим от пілатеса обично. Тобто, та яка разниця, чим ти будеш займатися? Пілатес дуже нормально. Ну, фізкультурою займайся, да і все. Я теж так і ділаю, наскільки просто зараз люди присняти якісь вообще. Тобі нічого не хочеться. Понятно. Да. А так я включала YouTube і кожен день робила тренування. Кожен день. А так би зараз би не присняк, ти б зараз робила, тим більше, що время ще є, людей мало. Ну так, зараз я тобі валю енергію чуть-чуть, якщо ти повезе, зараз ти включишся. Добавиться тебе настроєння, може, та хоч якось будеш займатися собою. Так правильно, щоб ви знали, коли ти просипала, зробила юнгівку тренажу зарядку і вечором пілатес. Не больно цієї баночки? Ну, зараз ти мощніше добавлю. То полу жестока, це? Ага. Не жестока, так. Для тебе, може, не жестока, зараз перевірю. Не знаю, що не знаю. Це, мені кажеться, таким своїм жирка. Тут у мене такі тьоті, такі бройлери, що ти просто сказочна, понятно? Ага. Такі 120-130, ага. Я як один, як на подбор. Такі зараз з колінами позгиналися у них. В основному всі бухгалтера. 70-50 з чим-то, 60 з чим-то. Сустав музерядку стараюся зробити, а воно в мене це стріляє, всі сустави. Та тому, що треба ж, ж причину убрати, треба ж поправити. Зараз тільки поправити її позвоночник, зразу ти хоп, і тобі легше стало. Понятно? Воно ж не буде проходити, якщо не на місці. Імпульс буде подаватися, держати те місце. І все, що ти будеш робити, це буде малоефективно. А може навіть ще і хуже, як зміститься дужче. Може воно не було зміщено, ти просто позанімалася, покрутилася, воно за спазма змістилось, не стало на місце. І наворачує. І тобі хуже стає. І за те, що нарабатуєш, воно спазмірується. Теж хуже за цього. Спазмірує і потім зміщає. Що ж ти? А може навіть не зміщати, а просто у спазмі мисце держи. Mm-hmm. Ну і все. Я сам собі не можу теж нічого зробити. Ну як можу там 20-30-40%. А так мене роблять. Сину роблять. Я за тобі ще там покажу блейди, ви можеш брати блейди, банки, розтирати. Ну, все одно без моїх рук не обійдися, і без отаких, понятно? Треба хоча б толчок дати, а потім береш і розтираєш. Ну, опять же ж ти спину не розідриш. Ну, тож. Ну, руки хоч ноги можеш розтирати. Ось, бач, оце ж тут з фіброзною з кусочок, понятно? Ось як він болить, бач? Да? Ага. Хорошо.
Що, ватна вся, наверное, вже? Чи пролив у тебе вже? Вона все не... розморило ще дужче. А все розморило, ну, ну так, то, так. То прилив, то розморило опять, да? Ладно, що ти хотів? Хорошо, хоч погано не стоїть. Так, а поки не комусь все погано? Конечно. Некоторые... Ну що ще таке состояние? Не напрягайся. Ну веселее стало ты. Настроение добавилось. Я пока не понимаю. Чи ще не непонятно, да? Да. Я тільки понимаю, що уже слабо не дуже. Так, ты не боишься брызкаться? Нет. Что, сегодня ожидается? Ну, я не люблю бризкатися. Я не бризкаюсь ні в началі, ні в кінці. Mm. І багато в мене такі, що не бризкаються. А чим бризкаються? Ну, тому що від холода... Боже, я його взагалі не чувствую. Спазмірує від холода. Мені там взагалі немає. Ну, от не нравиться. Мені от не нравиться. А я не чувствую. Ну, ти не чувствуєш, ти їх барабану. Значить, можна бризкати. Я більше не стресую, коли ви палець, спочатку палець прикладаєте, а потім, так, особливо, там дуже живіт. А ти більше страшно іголки колоти? Ні, мені іголки не страшно, а колоти. Палець більше страшно? Так, да, не те, що страшно, ніжне виходить, і якось таке легке прикосновення, а мені просто стресово. А ти мені паніки не було, як ми піднімалися вище? Да, так, та ж ти мене на колоді вначалі, що ж ти не сказав? А потім масаж. Ти що? Ну, просто на колоді. Я не додумався, що це ж у тебе паніка, що ти буде, воно буде напрягати. Ну, це просто як високо. А ми ж не будемо. Так, а що буде? А ми ще низько будемо? Ну, вже буде там голову шуру. Так надо. Не хочеш? Давайте пробувати. Гребурчик, бачиш? Опять перестатика міняється. Одвіглоука у мене, так? А далі не будемо включати? Ні. А, ось. Між двома. Та, ну, можна. Можна, тоді ж включали, чи? Да. Чи ти боїшся? Ні.